пані Тетяна повернулася до своєї квартири на Північній Салтівці тиждень тому. В будинку немає ані світла, ані газу, ані води. Жінка показує вирваний вибуховою хвилею кран у ванні і телескоп, в який в лютому дивилися, як росіяни йдуть на Харків. Це там вже ж окружна виходить, і там, ну, 24-го числа йшли колони танків. І йшли, причому що з двох сторон. І з тієї сторони, і з тієї сторони. Ну і ми дивилися. Родина Тетяни виїжджала з міста та вже повернулася. Тому що рідніше дома нічого немає, тільки тебе тут чекають. Ти тут нужен. Побачити на власні очі, що росіяни зробили із Харковом, і поспілкуватися із такими, як Тетяна, приїхав Верховний комісар ООН у справах біженців. Отут стояла російські війська, це окружною, 5 кілометрів, це з 24 лютого. І вони обстрілювали постійно усі ці будинки. І цей будинок теж постраждав, тут були, на жаль, загиблі. Філіппо Гранді цікавиться і розпитує, уточнює, де стояли російські гармати. Дуже близько, десь 5 кілометрів відстань була, і вони відстрілювали снарядами, градами у цьому напрямку. Там є кольцева дорога. Верховний комісар піднімається на плити зруйнованої школи. Не може повірити, що сюди серед білого дня були прямі влучання. 5 березня найпотужніше, але ще в червні вони продовжували. В денний час і в день приміщення школи було МЧСниками винесено 18 снарядів. ООН вже допомагала салтівчанам у перші дні війни. Її партнерська українська організація у березні змогла вивезти з-під обстрілів 1500 мешканців району. Коли таксісти, хто заїжджав, просили по 5000-7000 гривень з людини, щоб звідси довести до евакуаційного поїзду в Харків. Ми це робили безкоштовно. Я навіть з того знаменитого вже будинку, там вів прийому на самому верхньому поверсі з останньою жителькою цього будинку. 3 години в березні тут під артилерійськими всіми видами вогню. В той день мені контузило, коли я віз цю жінку. Я вмовив її виходити з власної квартири. Ми відвезли її в санаторій Роща. Верховний комісар каже, він тут, щоб світ побачив нагальні потреби мешканців зруйнованих росіянами міст, і обіцяє допомогти. Сфери, у яких ми можемо допомогти, це грошова допомога, відновлення вікон. Ми роздаємо набори для зимового періоду, а за підтримки українських організацій допомагаємо з документами, а також у юридичній та психологічній сферах. Я тут, бо хочу, щоб світ побачив, які нагальні потреби є в людей. Окрім гуманітарної допомоги, Філіппо Гранді пообіцяв і допомогти відбудувати зруйновані будинки. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Thank you.